шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Миколаївські рятувальники перевірили стан техніки підвищеної прохідності, що залучатиметься для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Про це повідомляється на офіційному сайті Головного управління ДСНС України. Техніка підвищеної прохідності застосовується переважно взимку. Вона знаходиться на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення ДСНС. Бронетранспортери, інженерні машини розгородження, аварійно-рятувальний автомобіль з широкорольованою установкою. Їх призначення – ліквідувати наслідки зимових погодних умов – снігові завали, ошеледиці, природні перешкоди. Усього перевірило 15 одиниць техніки. Під час огляду особлива увага зверталась на технічний стан та наявність необхідного обладнання транспортних засобів. За висновками співробітників Головного управління ДСНС, уся техніка та особовий склад готові реагувати на зміни погодних умов. І до інших подій. Опубліковані перші фото городища «Дикий сад» з висоти пташиного польоту. Такий майбутній музей «Просто неба» ще не бачили. Світлини опублікував на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці історик Кирило Горбенко. Автор фото – Олександр Кабанов. На світлинах бачимо цитадель, рів з фундаменту мосту і найближче передмістя. Минулий 26-й сезон розкопок давнього городища був вдалим. Археологи розкопали житло ремісника майстра з різьблення кістки. А на сході України російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Прес-центр штабу АТО повідомляє, наші бійці контролюють ситуацію. 38 разів окупанти порушили режим тиші минулої доби. Українським військовослужбовцям доводилось відкривати вогонь у відповідь, щоб стримати ворога. На Луганському напрямку із настанням темної передоби ворог активізувався біля Троїцького і Луганського. Поблизу цих прифронтових населених пунктів противник вів вогонь зі 120-мм мінометів. Із гранатометів та стрілецької зброї загарбники неодноразово обстрілювали наші позиції неподалік Новоолександрівки, Жовтого, Золотого та Кримського. У той же час біля Старого Айдару ситуація залишається спокійною. Військовослужбовці повідомляють, слідкують за переміщенням ворога та готові у разі необхідності дати відсіч. Стоїмо, обороняємо ротний опорний пункт. Відповідно, ситуація відносно контрольована, обстрілів зі сторони противника немає, інколи здійснюються обстріли неприцільно з артилерії, мінометів, ну це з значними перельотами, інколи стрілецька зброя, яка не досягає наших позицій. На Донецькому напрямку ворожий танк обстрілював передмістя Авдіївки. Загалом минулої доби поранено 3 українських військовослужбовців, один наш боєць загинув. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Одеські школярі взяли участь у змаганнях з кульової стрільби. Які результати показала молодь та які призи на них чекали – далі у відеоматеріалі наших колег з ТРК «Бриз». В Одесі було проведено особисто командну першість на Кубок об'єднання громадських організацій учасників, ветеранів та інвалідів антитерористичної операції Одеси та Одеської області зі стрільби з малокаліберної гвинтівки в рамках святкування Дня Збройних сил України. Метою заходу є виховання готовності молоді до захисту батьківщини, покращення до призовної підготовки, заохочення кращих колективів школярів міста Одеси. Одеський обласний військовий комісаріат тривалий час співпрацює з громадським об'єднанням учасників АТО «Одещина». Разом ми вже провели багато заходів і на цей раз вирішили провести заходи активних форм патріотичного виховання зі школярами. В основному сюди залучаються школяри, які приймали участь в вахті пам'яті на посту номер 1 в місті Одеса. Виховання патріотичне та школьна програма по захисту батьківщини не стоїть на місці. Тобто люди працюють, і ми будемо їм завжди в цьому допомагати. В урочистому відкритті змагань та нагородженні переможців взяли участь ветерани АТО, представники Одеської обласної державної адміністрації, міської ради, обласного військового комісаріату. Наше мероприятие називається «На кубок громадської спілки учасників АТО Одещини». Це не тільки по стрільбі, це ми плануємо проводити воєнно-спортивне соревнування. Для чого? Для того, щоб молодь повинна вміти
чем-то владеть. Это касается и уроков медицины, и тактическая какая-то подготовка. За молодежь и будущее. Если мы их правильно воспитаем, мы будем на старости лет з вами сидіти і говорити, як у нас в країні все добре. До змагань були залучені учні навчальних закладів, які за підсумками 2017 року показали кращі результати під час несення почесної вахти пам'яті. Це соревнування вперше проходить такі. Ці ребята вже пройшли вахту пам'яті, вона вже закінчилась, які стояли в 2017 році. И то, что они научились, в принципе, на посту, они должны сегодня показать свои навыки. Цель соревнований – это, прежде всего, что воспитать в молодежи патриотизм и уважение к ветеранам АТО и ко всем погибшим, которые положили свою жизнь за нашу Родину. Учасників змагань обирали в школах. Як виявилося, в Одесі сотні юнаків та дівчат 9-11 класів, які не лише люблять, а й вміють влучно стріляти. В основному вони мріють стати військовослужбовцями і не приховують, що велику роль у цьому виборі зіграла російська агресія останніх років. Перший раз я взяв оружие, коли мені було 6 років, ми з моїм дідушкою ходили на охоту. Со временем у меня начали выставляться школы, как представитель школы для стрельбы. В будущем, наверное, если я вижу немножко в морской теме, это моряк, да, это моя как бы мечта поведать все страны. Організатори змагань налаштовані на активне продовження подібних заходів, тож вже найближчим часом військово-патріотичне виховання в Одесі має набирати нових обертів. І наостанок – літературно-музичний вечір «Пам'ять степу», присвячений миколаївському поету Петру Пананчуку, відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. На заході побували і наші журналісти. Цього року миколаївському поетові Петру Пананчуку виповнилось 80 років. Журналіст, громадський діяч, жартуючи каже, навіть і не пам'ятає, з чого саме почався його творчий шлях. Поезія митця про любов до батьківщини відомих земляків – український степ. Що на серці, то я кладу на папір. Якщо на серці солодко, як десь там, як то кажеться, як біс в ребро, то я пишу про кохання. А як щось там стріляють, я тоді пишу про те, що стріляють. Так що в мене зовсім різна тематика. Послухати ліричну поезію та привітати автора прийшли друзі та колеги. Читаємо його і поважаємо. І сприймаємо його творчість, як перше його твори нас кличуть до любові до України, патріотичні твори його. І ми цим живемо, і ми дуже раді, що він є серед нас, що ми з ним спілкуємося, бачимо його. Тому ми сьогодні прийшли вшанувати його поетичну творчість. Я давно мріяла про це, щоб отак його пошанували на такому рівні. У нього стільки матеріалу, там не на одну збірочку. І в нього дійсно такі твори доступні і приземлені. І там про все, і про Україну, патріотичної тематики багато. Отакі дійсно потрібно нашим діткам такі твори. Під час заходу Петра Пананчука нагородили відзнакою обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.